жертви пожежі. В Одесі знову зайнявся готель. Двоє загиблих і п'ятеро постраждалих. Пастка швидко грошей. Узяли мікрокредити, тепер погрожують колектори. Та віднині штрафи зменшені. Після святковому схудненню бути. Як ефективно і корисно для здоров'я позбутися зайвих зимових кілограмів. Перші підсумки понеділка від вікон. Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Знову смертельна пожежа в Одесі. Напередодні ввечері там зайнявся готель. Вогонь гасили 3 години. Аби врятуватися, люди вистрибували з вікон. Постраждали 5, двоє у тяжкому стані в реанімації. На нині відомо про 2 загиблих і купу протипожежних порушень. На попелищі побувала Анастасія Кожушко. Це відео, де люди благають про допомогу та у паніці вистрибують із вікон, напередодні зафільмували перехожі. Сергій лише дивом вижив в охопленому полум'ям 3-поверховому готелі. Не задихнувся та не розбився, коли падав із 2-го поверху. Я відкрив двері, в коридорі все в диму було. До лестниці було дуже далеко. Я глотаю дим, побіжав і спригнув з 2-го етажа на коліна. Вниз. Сергій каже, близько 8-ї вечора пролунав тріск, по тому зникло світло. Далі чоловік відчув ядучий дим і почув крики інших постояльців про допомогу. На 2-му етажі загорілося щось. Я був на 3-му, прямо подо мною загорілася квартира. Я відкрив вікно, і тут повалив чорний густий дим. Буквально секунд 15, він заповнив всю кімнату. В кінці коридору дівчинок 5, мабуть, молодих, вони не могли вийти. Кричали, що возле лестниці дуже гаряче. Та врятуватися вдалося не всім. Уже коли вогнеборці локалізували пожежу, знайшли перше тіло. Ще одного чоловіка дістали ледь притомним. Він у пошуках порятунку забився між простінками. 5 пожильців із опіками та отруєннями димом доправили до лікарні. 2 з них украй тяжкі. Стояння їх оцінюється на утро. Тяжелое, но стабильное. Потому что постарше ожог пламенем, я же говорю, вторая степень 50%, отравление продуктами горения, ожог дыхательных путей, тяжелый ожоговый шок. Второго парня есть отравление продуктами горения. Також ожог дихальних путів є. Будівля готелю вигоріла ущент. Як вдалося з'ясувати, у ній було 36 кімнат. У курортний сезон їх орендували відпочивальники. По тому кімнати здавали, як звичайні квартири, всім охочим. Рятувальники, які гасили полум'я понад 3 години, кажуть, тут порушені всі можливі протипожежні норми. Труднощі полягали в тому, що були відсутні протипожежні розриви між будівлями різного призначення. Також по дерев'яним конструкціям пожежа швидко розповсюдилась на значну площу. Загальна площа пожежі склала більше 1000 метрів квадратних. Уже на світанку, розбираючи згарище, вогнеборці натрапили на тіло ще одного загиблого. Особи обох жертв пожежні нині встановлюють. Наразі лише відомо, що це чоловік і жінка. Усіх, кому пощастило вижити, розселили по інших готелях. Нині спеціальна комісія з'ясовує, що саме призвело до трагедії. Попередня версія – замикання електродротів. За фактом порушення правил пожежної безпеки, що спричинило загибель кількох людей, правоохоронці відкрили провадження. Винним загрожує до 8 років ув'язнення. Нагадаю, за останні роки це вже не перша така пожежа в Одесі, де живцем згоріли люди. У ніч проти 17 серпня 2019 року спалахнув готель «Токіо Стар». 9 його мешканців загинули. У приміщенні виявили чисельні порушення, але досі за загибель постояльців нікого не покарали. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ. Слідами морської катастрофи біля берегів Туреччини знайшли тіла 3 загиблих членів екіпажу судна «Арвін», яке затонуло у Чорному морі. Ще 3 моряків-рятувальники досі шукають. Загалом на борту українського суховантажу було 12 людей, 10 українців і 2 росіян. 5 українських моряків, 1 росіянина вдалося витягти з води одразу після суднотрощі. Їх уже навіть виписали з лікарні. Дякую дуже усім, хто ризикував заради нашого спасіння. Велика хвиля здійнялася над нашим кораблем і зламала його. 12 людей було на борту, а зараз тут нас лише 6. Моряки, яким пощастило вижити, розповідають, корабель потонув за лічені хвилини, а рятувальники турецької берегової охорони через високі хвилі не змогли витягти людей з води з першої спроби. Нині для пошуку решти членів екіпажу задіяли вертольоти.
попередньо, якраз через сильний шторм, суховантаж і потонув. Судно йшло із грузинського порту до болгарського та через великі хвилі мусило відхилитися від маршруту і зупинитися біля турецьких берегів. У морозних Лещатах уся країна ловить дрижаки, а надто лютий мороз суне на Харківщину. Там у наступні два дні прогнозують мінус 30 градусів. У місцевих лікарнях уже є п'ятеро людей з обмороженнями. Водночас на обласних дорогах ожеледиться. На трасі поблизу Люботина в кювет знесло легковик. Поліція закликає водіїв бути обережними. Заздалегідь перевіряти запаси пального, брати в дорогу додаткові теплі речі та термоси з чаєм. Перед кожним виїздом водій повинен впевнитися в справності гальмівної системи, стану шин автомобілів і тому подібне. Також потрібно розуміти, що якщо на вулиці, на дорозі спостерігається ожеледь, то потрібно дотримуватись безпечної дистанції. А на Миколаївщині через ожеледь цими вихідними в кювет вилетіли 4 авто. Серед них мікроавтобуси із 2 дорослими та 4 дітьми. Слизькі траси і на Вінниччині. Тамтешні комунальники притрушують основні шляхи сіллю, але кажуть, що за температури мінус 19 посипальна суміш особливо не рятує. Зараз вже виходять трактора, тому що вже, так би мовити, основна проїжджа частина вже зачищена. Зараз займаємося обочинами, зупинками громадського транспорту. Приводимо в порядок дорогу. По всій країні розгорнули понад 4 тисячі пунктів обігріву. Водночас є й ті, хто тішиться морозами та влаштовує зимові експерименти. Ось подивіться, як люди розбризкують на холоді гарячу воду, а та одразу стає крижаною завісою. Мерзнути ж ми будемо ще 2 дні. З четверга синоптик обіцяють потепління. Ціна на газ у платіжках буде знижена щонайменше на третину, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на позачерговому засіданні уряду. На ньому встановили граничну ціну за 1 кубометр газу – 6 гривень 99 копійок. Зараз у платіжках ціна за куб сягає подекуди 10 гривень. Державне регулювання максимальної вартості газу тимчасове, зазначає уряд. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище ніж 6 гривень 99 копійок за куб постачальники газу не зможуть піднімати ціну. Отже, після сьогоднішнього рішення ціна на газ для українців в середньому знизиться на 30%. При цьому для частини наших громадян це буде зменшення майже на 40%. Прем'єр заявив, встановлена урядом максимальна ціна у порівнянні з попереднім опалювальним сезоном є нижчою на 1,5 гривні. Якщо минулої зими одна родина в середньому платила щомісяця за опалення 2,5-3 тисячі, то нині, каже, сума має стати меншою на 500 гривень щомісяця. А далі про пастку швидких грошей – мікрокредити. Чи не на кожному кроці реклама? Беріть під 0% 1000-2 до зарплати, і люди беруть. А як не повернули за місяць, борг збільшується аж у 10-ро. І вже через 10 тисяч, а то й більше, погрожують колектори. Та нарешті в Україні вирішили побороти цю фінансову кабалу та прирівняли мікрокредити до споживчих. Тож днями драконівські штрафи скасують. Борис Дремаловський розповість. Одного сюжету забракне, щоб розповісти її історію. В Інни 40 кредитів і борг до мільйона. Брались кредити, щоб трошки будинок привести до ладу, ремонти таке, дитинка маленька. А нові кредити брала, щоб погасити старі. І в пригоді стали МФО, тобто мікрофінансові організації. Позики надають швидко, а головне – під 0%. Так обіцяли в рекламі. Вони мені дали без процентів 3 тисячі в 12 годин ночі. Я взяла кредит на карту, мені капнуло. І так по 2-3 тисячі вона позичала десятки разів. Але диявол криється в деталях, точніше у кредитному договорі. Інна не вчитувалася. Якщо гроші не повернути через 2 тижні, штрафи космічні. По 1000 в день. Розуміючи, що сплатити не сила, жінка кинулася продавати майно. Ми продали машину, і ноутбук пішов в ломбард, і все золото здала, і срібло здала. Та навіть цього забракло. Заборгованість щодня обростає нулями. Телефон розривається від дзвінків колекторів. А хто ви такі взагалі? Лікарська компанія «Вічна пам'ять». Що, ні, не чують, що? 12,5 тисяч доларів.
як у вас, як у вас зараз... У таку пастку, як Інна, вже потрапили тисячі українців. Кільком десяткам із них мікрокредити видав Олег. Він погодився розмовляти анонімно. Пояснює, Інна – це типова позичальниця компанії. Проблемна клієнтка, якій банки грошей уже не дають. Таких десь відсотків 70 точно клієнтів. Завдання такого кредитора – загнати клієнта у боргову яму. За місяць, грубо кажучи, більше половини тіла кредиту набігає точно. Припустимо, якщо там у вас 2 тисячі, то за місяць у вас буде 3 тисячі борг. Точно, це десь в середньому нормально. В когось взагалі може бути вже подвійна сума. І все для того, щоб продати борг колекторським компаніям. А ті вже знають, як вибити гроші з позичальника. З неділі дві назад дзвонить мені свекруха і каже: «Інна, ти звізда. Каже, на всіх стовбах біля будинку ти розвішен, твоє фото, що ти боржник, що тебе розшукують». А якщо боржник не реагує, надокучають родичам і знайомим, погрожують. У мене є навіть в телефоні ті колажі, які вони робили на мою невістку, яка вчитель є, і на мою племінницю. Що племінниця там хвора на венеричні захворювання, а невістка мого брата, дружина, хвора на туберкульоз відкритої форми. І сказали, що воно піде все по соціальних мережах, якщо я не закрию кредит в гроші всім. Та скоро таким знущанням прийде кінець. На ринку мікрокредитів відбулася велика реформа. Новація набула чинності 8 січня. Якщо тепер братимете мікрокредит на суму меншу, ніж розмір мінімальної зарплати, тобто до 6 тисяч гривень, то таких штрафів, як виписали Інні, вже не нарахують. Найбільш важливе, напевно, для споживачів, теж там обмежена сума максимальна штрафів та пені. Не більше 2 сум виданих коштів. Тобто, якщо видали 5 тисяч, не більше 10 тисяч може бути, в принципі, за весь період максимальний термін пені та штрафів по цьому кредиту. Також мікрофінансові організації зобов'яжуть розкривати річну ставку за кредитом та прибрати заманливий нуль із реклами. Але навіть зараз у Нацбанку радять добре зважити, перш ніж попросити таку позику. Інну і таких, як вона, ця новація не тішить, бо закон не має зворотної сили, тож її космічних боргів не спишуть. Одне заспокоює, що дитина, що не мають права забрати будинок, бо маленька дитина, 10 років. Вона зараз згадки не має, що робити. Сподівається, що її визнають банкрутом, а борги пробачать. Але одне вона знає напевно – мікрокредитів більше не братиме ніколи. Це така яма, що капець. Я не знаю, як я з нею буду випутуватися. Не беріть кредити, краще живіть на те, що є. Ора Дремаловський, Яна Брензей, Юлія Люберщук та Євген Задоя. Програма «Вікна» СТБ. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за кнопкодавство в Раді і передала справу в ДБР. Йдеться про скандальне голосування за міністра освіти Сергія Шкарлета наприкінці минулого року. Тоді начебто зарахували голоси депутатів, яких у залі не було. Відтак Шкарлет отримав необхідний мінімум 226 «за». Це обурило представників партії «Голос», і вони звернулися до Офісу генпрокурора з вимогою розслідувати справу. Узятися за кнопкодавів ДБР має від сьогодні. У нас є факт, з яким, в принципі, навіть у фракції більшості ніхто не сперечається, що порушення були. І тут потрібна була б певна політична сміливість з боку партії більшості визнати, що те голосування не набрало, насправді, 226 голосів і поставити кандидатуру Сергія Шкарлета ще раз. Ми будемо спілкуватися далі з фракцією більшості з тим, аби вони пішли цим шляхом. Але якщо вони відмовляться від такого варіанту розвитку подій, то у нас є варіант з поданням до суду. І, звичайно, що наявний результат розслідування ДБР буде додатковим аргументом в цій судовій справі. Окрім переголосування за Шкарлета, в «Голосі» вимагають і кримінального покарання кнопкодавам. Якщо їхню провину доведуть у суді, таким нардепам загрожує штраф до 85 тисяч гривень і навіть позбавлення мандата. Покарання чекає саме тих парламентарів, які скористалися чужим голосом. Утім, слідчим ще треба буде довести, що порушник кнопкодавив навмисно, а не, скажімо, переплутав свою картку з карткою колеги.
під арешт на 30 діб до рішення суду. Російський опозиціонер Олексій Навальний за ґратами. Учора ввечері він із дружиною повернувся з Німеччини, де 5 місяців його лікували після отруєння новачком. Відліт із Берліна до Москви, весь політ, приземлення, проходження паспортного контролю аж до затримання – все наживо транслювали журналісти. Літак мав приземлитися в аеропорту Внуково. Там зібралося чимало зустрічальників, але борти з Навальним посадили в Шереметьєво. Одразу після виходу з літака, ще до затримання, опозиціонер зробив таку заяву. Я прилетів сюди і можу сказати, що я совершенно щасливий, що прилетів. І це мій лучший день за последние 5 месяцев, несмотря на то, что Германия классная страна. Здесь мой дом, я приехал сюда, и я приезжаю, меня все спрашивают, боишься, не боишься? Я не боюсь. Офіційне пояснення затримання Навального – за багаторазові порушення випробувального терміну. ЄС та США уже вимагають звільнити російського опозиціонера. Готовність номер один. Уже післязавтра американці урочисто інавгуруватимуть нового президента. Правоохоронці по всій країні посилено готуються спиняти збройні акції протесту, адже до ФБР надійшли дані, що екстремісти готують напади. Тим часом демократ Байден уже у перші години президентства має намір скасувати низку трампових скандальних рішень. Ганна Гороженко з подробицями. Адміністративні будівлі у столицях усіх штатів під посиленим контролем. Наряди поліції, охорона та навіть війська у повній бойовій готовності. ФБР прискіпливо стежить за всіма активними прихильниками 45-го президента США Дональда Трампа, щоб не допустити нових штурмів законодавчих органів, як це сталося 6 січня із Капітолієм. Прихильники Трампа тим часом закликають незгодних із результатами виборів не скасовувати планів зібратися 20 січня. Ми хочемо об'єднати лівих і правих, учасників рухів «Життя чорних важливе», прихильників Трампа і організації «Антифа». Ковбої Трампа – нова спільнота, учасники якої відкрито проголошують, що не допустять інавгурації Байдена. Войовничі прихильники Трампа впевнені, що їхні голоси вкрадені під час виборів. У цьому їх переконав він сам. Очільника ковбоїв Трампа, державного чиновника із Нью-Мексико Куйої Гріфіна, вже затримали. Його звинуватили у причетності до нападу на Капітолій. На капітолійському пагорбі самі нацгвардійці. Доступ до Конгресу ускладнений численними перевірками, а ще високими парканами, які встановили повсюди в центрі Вашингтона. Досить моторошно бачити стільки транспорту Національної гвардії на вулицях. Ми просто хотіли прогулятися та подивитися, який вигляд усе має. Але мені побачене не подобається. Це тривожно. Вихідними біля самого Конгресу правоохоронцям вдалося затримати 22-річного чоловіка з пістолетом, магазинами підвищеної ємності та набоями. Носіння зброї у столиці Сполучених Штатів заборонене. У суботу спинили також жінку, яка намагалася проникнути в Капітолій, вдаючи себе представницю поліції, що працює в адміністрації президента. ФБР перевірить і 25 тисяч нацгвардійців, які охоронятимуть урочистості під час інавгурації. Кожен нацгвардієць присягається захищати Конституцію від ворогів, зовнішніх та внутрішніх. І, як ми бачили, іноді вороги набагато ближче, ніж ми можемо собі уявити. Групи озброєних протестувальників вихідними провели мітинги в Огайо, Техасі, Орегоні та Мічигані. Однак минулося без сутичок. І попри це американці затамували подих у передчутті можливої небезпеки. У центрі столиці штатів шибки та вітрини забивають дошками. Такими вони лишатимуться принаймні до кінця дня, 20 січня. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. В Україні локдаун буде ще лише цього тижня. Влада не планує його подовжувати після 24 січня. Про це заявив прем'єр Шмигаль агенції «Інтерфакс». За його словами, через тиждень країна повернеться до попередніх карантинних обмежень щодо масових заходів, роботи спортивних і культурних закладів та планових госпіталізацій. За прогнозом уряду, такий карантин в Україні буде принаймні до 31 березня. На переконання прем'єра, цих заходів досить, щоб стримати зараження. За вчора в країні виявили 3 тисячі інфікованих. Це мінімум за останні 4 місяці. Одужалих знову більше – понад 5 тисяч.
У Львові рятують туриста, який заблукав у Карпатах на горі Піп-Іван наприкінці минулого тижня. У нього тяжке обмороження пальців рук і ніг. 25-річний львів'янин нині в опіковому відділенні 8-ї клінічної лікарні Львова. Його прооперували, видалили омертвілі тканини. Лікарі кажуть, загрози життю немає, але вирішують, чи доведеться ампутувати пальці. Це є відмороження в даного пацієнта першого, другого, третього, четвертого ступенів. Четвертий – це є найскладніший. Даного пацієнта можна вважати щасливчиком вже по одній простій причині, що він зараз є живий і його знайшли. Чоловік сам один вирушив на гору Піп-Іван, аби підкорити вершину. Сходження мало тривати 8 днів, та вже на третій день почалася сильна хуртовина. Видимість була майже нульовою, і турист збився з маршруту. Рятувальна операція тривала 2 доби у снігопад і 15-градусний мороз. Знайшли загубленого вже на території Румунії за 500 метрів від українського кордону. Чоловік був дуже знесилений. Рятувальники наполегливо просять утриматись від походів у гори під час сильних морозів та заметілі. Уже завтра християни відзначатимуть Водохреще. На цей день чимало українців стають моржами та занурюються у студені ополонки. Та рятувальники попереджають, крига ще не всюди добре схопилася, тож без підготовки, а надто без знання правил порятунку виходити на неї не можна. Як рятуватись із людяної води? Та правильно пірнати у йорданську ополонку. Аліна Матвійчук знає. Традиційно напередодні Водохреща рятувальники нагадують українцям, як правильно поводити себе на кризі. І ви скажете, навіщо нагадувати? Щороку одне й те саме кажуть. А ці правила, в принципі, ми всі знаємо з дитинства. Але ось чому. Традиційно у цей же час десятки, якщо не сотні людей по всій країні просто провалюються під лід. І нагадати, ті правила, які можуть врятувати нам з вами життя, буде точно не зайвим. Це рятувальник та водолаз Юрій. Саме він сьогодні покаже, як самостійно вилізти з ополонки, якщо ви туди провалилися. Варіантів декілька, Юрій покаже усі. Правило перше. Не панікувати ні в якому разі. Це найголовніше, що може бути. Допоможіть! Наступне – це якомога швидше вибрати з води. Любими способами легше вийти на спину, тому що встановитись у край. Руками вже берете площину. Тобто не одну точку давити на лід, а площину берете. І вже змогли на ніг виштовхувати себе з води, потім перекатуюсь і повзком. Можна вилізти і на живіт. Важливо повзти у той бік, звідки прийшли, не зводитися на ноги та розкинути кінцівки максимально широко, щоб розподілити рівномірну вагу. У вас навіть костюм ось заледенів. Я можу тільки уявити, що відбувається з людиною, яка от не в спеціальному костюмі, а от в такому пуховику, наприклад, як я. Так. Що може зробити людина? Не знімати одяг чи не знімати? У воді не знімати, ні в якому разі. Це зайвий час. Якщо ж ви побачили, як хтось провалився під лід, викличте спершу рятувальників. Далі, якщо під рукою є велика гілка, мотузка, драбина або ж просто куртка, повзучи по-пластунськи, простягніть, чекайте предмет постраждалому, щоб зачепився. Усе робити треба дуже швидко, бо ж за мінус 15 на вулиці у крижаній воді довго людина не витримає. Мозок живий 5-6 хвилин після того, як людина попала під воду. Тож ліпше зовсім відмовитися від прогулянок кригою. На Водохреще медики не радять пірнати людям незагартованим і з хронічними хворобами. Якщо все-таки наважитися, варто обрати водойму, де чергують медики та рятувальники. А перед самим пірнанням зробити розминку. Змочити руки, лице, шию, груди і спину, і тільки після того заходити у воду. 10-20 секунд – це максимум, який медики радять проводити у крижаній воді. А ще не пірнати з головою та у жодному разі не вживати алкоголю. Дякую. На журналістів тут гріють таким гарячим чаєм. І це теж одне з важливих правил зігрівання на кризі. Зігрівайтеся тільки чаєм або кавою. Головне – гарячими або теплими, бо ж спиртного крига не пробачає. Аліна Матвійчук, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ.
До речі, пірнання в ополонку зовсім не українська традиція, і гріхів таким чином не змити. Таку заяву зробили у Православній церкві України. На сторінці ПЦУ розповідають, занурення у крижану воду на водохреще – це лише модна тенденція, а не український давній звичай. Мовляв, ані етнографи, ані історики не фіксували масових пірнань українців, а перші згадки про такі дійства з'явились лише у 90-х. Тож церковники припускають, пірнання в ополонку запозичене у росіян, що стрибають у холодну воду після лазні. У ПЦУ також додають, занурення у крижану, навіть освячену воду, не звільняє від гріха. І головне, може завдати значної шкоди здоров'ю, попри усталену думку, що на водохреще вода цілюща і безпечна. У нього вмирають м'язи – хвороба, про яку знають навіть не всі медики. Вона вражає лише хлопчиків, одного на 3,5 тисячі. Генетична помилка, яка звичайну, рухливу дитину усаджує в інвалідний візок. М'язи 14-річного Максима з Харкова повільно атрофуються. І мова не лише про кінцівки, а й про серцеві та дихальні м'язи. Але вихід є, каже Марія Малевська. До 6,5 років Максима його батьки не здогадувалися про рідкісний діагноз сина. Просто ребенок неуклюжий. Так казали лікарі, а потім генетичний аналіз як вирок – м'язова дистрофія Дюшена. Всі мишці постійно розрушаються і заміняються фіброзною тканю. Але Максим пішов до школи. Ось він усміхнений посередині у нижньому ряді – 3А. Півгода назад він ще мог ходити в ортезах, спеціальних приспособленнях. Нині Максим уже восьмикласник. Школи не кинув, навчається дистанційно. Захоплюється історією. Може годинами вивчати стародавній Єгипет, Біблію та часи козацтва. І змалку мріє рятувати людей. З дитинства він дуже любить пожежні машини. І сам ціль роботи пожежних – спасати імущество, спасати людей. Да? А ще разом із другом Мишком, який також має дистрофію Дюшена, розфасовують та продають чай добра, аби зібрати собі гроші на ліки. Ефект пилососа. Цей апарат коштує 10 тисяч доларів. Розширяють легкі і сужають, щоб це все застоя не було. Будь-яка застуда, ГРВІ для Максима – тяжке випробування. Потерпимо. Його організм самотужки не може вивести мокротиння, дати змогу Максимові відкашлятися. Просто якщо мишці не працюють, треба працювати за них, скажи. Тому 15 хвилин на день вони з мамою ось так тренують дихальні м'язи. Це не кисневий концентратор, лише тренажер. Один, два, три. А ще двічі на тиждень басейн, принаймні так було до карантину, і тричі реабілітолог. Отлично, давай. Навіть просто дати 5 йому вкрай важко. Підняти руки над головою потребує надзусиль. Хорошо, сильно, давай. Та болезнь прогресуюча, вона прогресує від норми до повної обездвиженості. Тобто в кінці вже, коли це остання стадія, вже чоловік відчуває труднощі з серцевою функцією, з дихальною функцією. Сильно видихнув. У розвинених країнах люди з Дюшеном живуть до 40 років, навіть працюють та одружуються. В Україні державної програми для таких дітей немає. Дихальна функція починає відмовляти приблизно в 15 років. Максимові 15 буде в серпні. Щоб з цим справитися, потрібно обладнання. Апарат для неінвазивної вентиляції легких, він якби забезпечує насичення крові кислородом, життєво важливе. Він зберігає життя. А тепер просто наверх піднімемо. Вони без нього не можуть дихати зовсім. Тобто апарат дихає за них. Тобто постійно от просто підтримки переходиш на повністю апарат. Давай, давай голову держи. Прилад ШВЛ для домашнього використання коштує понад 350 тисяч. Ще близько 20 тисяч на місяць треба буде віддати за його обслуговування. Допомогти Максимові дихати може кожен. На сайті проєкту «Добро.UA» триває збір коштів. Один клік і кожна гривня в змозі подарувати цьому усміхненому мовчанові ще один день життя. Як нам говорять врачі, все, родіть второго. Должны сделать все, что от нас зависит. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.
У Бердянську небайдужі взялися рятувати диких лебедів, які ледь не загинули через люті морози. Кількох безпорадних птахів з крилами і лапами люди підібрали на міському пляжі. На час реабілітації їх прихистили у себе зоо активісти. Він був ранений. Рани вже, звісно, обробили. Це подросточок. Еще не взрослая птичка. У нас сейчас на улице минус 14. Очень холодно, снег. И, конечно, птицы в таких условиях не выживают. Ще зо півтори сотні лебедів помітили на околицях міста у водоймах, які вже геть скувала крига. Активісти періодично її трощать. Зоозахисники у соцмережах закликають не бути байдужими, навідуватися до водойм і рятувати замерзлих птахів. Наїли зайві кілограми під час тривалих свят? Принаймні, за останній тиждень українці шукали лише у Гуглі дієти та рецепти на 140% частіше, ніж до Нового року. Тож наша Анастасія Галкіна вирішила розібратися, які дієти справді працюють і як позбутися після святкової ваги без надмірних страждань. Якщо ваше 31 грудня було таким, а 14 січня стало таким, я припускаю, цей сюжет буде для вас цікавим, бо за новорічні свята, які присмачені салатами, цукерками та пляцками, багато хто з нас поглачав на 3, а то й 5 кілограмів. Швидко їх позбутися можна наступними методами. Олена та Сергій Гамарець – професійні танцюристи, викладають у школі бальної хореографії. Тримати себе у формі для них – закон. Та під час новорічних свят це правило, зізнаються, обнуляється. Ми їли все і їли багато днів. Аби швиденько спалити набрані калорії і повернутися до учнів у гарній формі, танцюють навіть на кухні. І раз, і два. От в це час готуємо щось там на завтрак. Тільки танцями, нічого другого ми не робимо, ми просто танцюємо. Ця пара – щасливці, кажуть дієтологи, бо зазвичай самі лише фізичні навантаження не допомагають ефективно схуднути. Їм дещо пощастило зі здоров'ям і генетично. Ось. Але все ж таки, я думаю, що настане час, коли це перестане діяти. Тобто 35% – це спорт, 35% – це харчування і решта – це сон. Найкращою та збалансованою дієтою лікарі називають середземноморську. У всьому світі вона визнана як найефективніша. Із раціону виключаєте червоне м'ясо та прості вуглеводи – печиво, цукерки тощо. Вона передбачає вживання білого м'яса – це десь тричі на тиждень. Морепродукти, риба, величезна, просто гігантська для нашого люду кількість овочів. Горіхи різні, не смажені, не солоні. Можна злегка просто підсушені. Є ще один спосіб – ефективний і абсолютно безкоштовний. Це інтервальне голодування. Утримуєтесь від їжі і п'єте лише воду певну кількість годин. Але увага, така схема підходить для тих, хто не має проблеми з здоров'ям. Якщо ви будете витримувати 12 годин паузи між вечерею і сніданком, це вже буде практика інтервального голодування. Інтервал між вживанням їжі може сягати й 24 години. В кожній клітині нашого організму відкладається так зване молекулярне сміття. І от коли ми відмовляємося на 16 годин від їжі, в клітинах активуються певні ферменти, які це сміття захоплюють і перероблюють, і утворюють з нього нові якісні білки і так далі. Та для ідеального результату додайте у своє повсякдення спорт, наполягає фітнес-тренер Ігор Обуховський, який допоміг схуднути десяткам людей на проєкті «Зважені та щасливі». Первое упражнение – это подъемы со стула и подъемы на носки. Мы вытягиваем руки, делаем вдох, поднимаемся на носки, делаем выдох і опускаємося на стул. Таким чином ви прокачуєте всі м'язи ніг. Присідайте по 3-15 разів. Следующее упражнение буде для преса. Правою рукою тянемося к левой ноге, можна голені. Отлично. На счет 2 левою рукою к правой ноге. Третя вправа – відтискання з колін. 5 разів по 3 підходи. На додачу до цих вправ та здорового харчування тренер радить щодня проходити по 5 кілометрів. 3 кілограми можна за місяць-півтора совершенно спокійно
убрати. Тобто у вас, дорогі телеглядачі, є ще час підготуватися до пляжного сезону, але не боріться з цим, бо літо вже через 19 тижнів. Анастасія Галкіна, Віктор Зеленков, програма «Вікна», СТБ. Наостанок про унікальну знахідку, яку відкопали єгипетські археологи. Понад півсотні старовинних саркофагів. Цим дерев'яним трунам понад 4000 років. Вони були на глибині 10 метрів і добре збереглися. Фарба майже не втратила яскравості. Ще відкопали старовинні статуї та маски. Експерти кажуть, ймовірно, на тому місці був поховальний храм. Археологи виявили храм цариці Нейт, дружини короля Теті, першого царя 6-ї династії, який правив Єгиптом у 2-му тисячолітті до нашої ери. Ми знайшли також 5-метрові папіруси, ігри єгиптян. Усі ці відкриття перепишуть історію Саккари та нового королівства. Влада Єгипту сподівається, що нова знахідка пожвавить інтерес до пам'яток стародавнього Єгипту, бо через пандемію кількість туристів порівняно з доковідними часами зменшилася у 4 рази. На цю мить усе. До зустрічі о 22-й. Бережіть себе.